народній сцені. Пане Порошенко, у мене питання попросили задати громадяни України в інтернеті. Так ось, як так вийшло, що Україна практично саме бідне государство при самому багатому президенті за всю історію? Якби ви знали, в якому стані я прийняв державу в 2014 році, без грошей на казначейському рахунку, без золотовалютних резервів, без армії, без будь-якої зброї, ви би, звичайно, задавали би питання по-іншому. А ви в цей час, мені шкода, але ви ображали нашу державу. Ви намагалися виставити Україну повією своїми жартами. По-перше, я не ваш опонент, я ваш вирок. З приводу того, що я ховаюсь, я був дуже багато разів в АТО. Ви знаєте, що у мене було дуже багато зйомок вечірнього кварталу. Від кого я ховаюсь? Від яких повісток я ховаюсь? Я публічна людина. Мене не змогли знайти і дати мені в руки повістку? Про що ви зараз говорите? Ви знов брешете, Петро Олексійович. Я можу відповісти на це питання за 20 секунд. Абсолютно все, що каже пан Володимир, є брехня і не відповідає дійсності. Ви, коли ви називали Україну повією, коли ви називали українців хохлами, коли ви знущалися над нашою державою, але ще коли ви один раз образили Кадирова, ви тут же перед ним вибачилися. У мене запитання, коли ви вибачитесь час перед Україною за повією? Закінчився. Я звернувся до Путіна і сказав: я готовий стати на коліна, тільки не ставте на коліна Україну. І ви можете побачити, і це правда. Це правда. З приводу колін, щоб було всім понятно, що я имел в виду. Мені кажется, любому умному человеку это понятно. Я зараз готовий стати на коліна перед кожною матір'ю, яка не дочекалася свого хлопця з фронта, свого сина. Я готовий зараз стану на коліна перед кожною дитиною, яка не дочекала свого батька. Я готовий зараз стати на коліна перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка. І вас запрошу. І діло даже, ви знаєте, не в тому, що в вашому окруженні були хабарники. Це взагалі все не важливо. Я вам кажу, зараз я просто людина, Петро Олексійович. Ви забрали, і ці люди, вони забрали найголовніше в нас – 5 років. Ми з вами спільно продовжимо наш рух вперед, бо ми знаємо, що, і ми знаємо, як робити. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануть.